Уродженець Шосткінщини Богдан Небелиця – один із 11 полонених моряків, до яких пустили захисників. Про те, що зміг поспілкуватися зі своїм підопічним, розповів під час прес-конференції у Києві адвокат Богдана Небелиці Еміль Курбедінов. Зустрілися ми в управлінні ФСБ, головному управлінні ФСБ. Зустрілись ми в головному управлінні ФСБ. По-перше, хочу сказати, що морально-бойовий дух Богдана просто відмінний. Богдан дуже така добродушна, весела людина. Ми поговорили з ним доволі довго, близько півтори години, про різне. Що відбувається в світі, він мене питав. Я передавав привіт від його батьків, слова підтримки і так далі. І, власне, почались слідчі дії, під час яких він заявив, що являється військовополоненим. Це все було під протокол зроблено. Поки що по іншим питанням він відмовився відповідати. В подальшому ми подивимось, як буде вибудовуватись наша стратегія. Подивимось, як буде вистраюватися наша стратегія. Наразі 24 українських моряка знаходяться під арештом у Москві, 21 – у слідчому ізоляторі Лефортово, а троє поранених – у Матроській Тишині. Їм інкримінують незаконний перетин кордону Російської Федерації. Санкція статті передбачає від 2 до 6 років позбавлення волі. Будемо робити все, щоб найближчим часом були звільнені наші військовополонені. І таке завдання ще є, що будемо домовляти, щоб скоріше зустрілися кожен адвокат. І без будь-яких перешкод, які роблять в Лефортово зараз, все ж таки намагатися, щоб нам окремий кабінет надали для зустрічі з нашими адвокатами, з наших військовополонених. На площі Незалежності у Сумах підняли прапор Військово-морських сил України на знак підтримки українських моряків, захоплених Російською Федерацією в Керченській протоці. Це всеукраїнська акція на підтримку українських моряків. Подібне вже зробили у Вінниці, Запоріжжі, Хмельницькому, Бердянську, Житомирі, Ужгороді та Луцьку. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки.